Вони передрукували вже 100 тисяч раз, напевне. Скажіть, будь ласка, чого ви нам не показуєте наш... Доброго всім дня, вечора. А можна глянути, будь ласка, листочок, про який я говорю? Протоколу немає, дивіться, офіційні результати, все вже оголошено на сайті. Ну, ми хочемо перевірити, гляну організатор. Ось вийшли. Організатор, який тільки що втік? Дуже гарно вийшли. Ми ж не будемо за ними на машині ганяти. Ні, ви можете подивитися. А чого нам не можна подивитися, от, ну, офіційне ваше рішення? От, люди тому що тут є аудитор, і він каже, що можна, що не можна. У нас все офіційно. Все було оголошено. Якщо все прозоро і чисто, то чому? От, чого, якщо це прозоро і все справедливо, то чого так? Ну, от, будь ласка, у нас є аудитор. У нас одне питання. Чому голова комісії журі так заявляє на всю країну, в Ютубі можна подивитися, який каже про велбоя номер, що це виключно номер для внутрішнього користування. Є 7 балів. Так, ну це його особиста думка. Особиста думка, тобто 5 хвилин тому він казав, що це не для його бачення і для внутрішнього користування. Послухайте, це його логіка, це до нього. Це... Дівчинка сказала, що... Він путався, 4 рази тіп спутався. Все вже переговорили, все було. Переговорили прекрасно, ми любимо, коли хтось переговорив. Говорю, але нам дуже цікаво все ж таки глянути. От він спутався, вся країна бачила. Це бачила вся країна. І на вас зараз і ще тут куча телефонів, це все мільйонники, так, я думаю, так, в сумі так, десь 25. Так, так. Ви можете пояснити, чого тут фальсифікація? Ніякої фальсифікації. Немає фальсифікації? Нема, дуже цікаво тоді подивитись. Підтвердіть слова. Мені здається, тут є фальсифікація. Ми не попрощалися. Тобто це, ви підтверджуєте, що тут є фальсифікація? Офіційні результати. А покажіть, ви вам все сказали, все було в ефірі. Покажіть там офіційну інформацію. Ви готові в судовому порядку це вирішувати? Криси перші бігуть з корабля. Згідно правил відбору, ви знаєте, що офіційним результатом являється той, який оголошують на сцені. Так ми хочемо подивитися це листочок. Буде опубліковано на сайті. Він вже опублікований, результати вже опублікували. Ви можете... Кількістю оглядацьких голосів. Чому ви закрились і чому ви не показали? Чому ви закрилися і могли передрукувати це 100 тисяч разів? Стояли біля нас з аркушем, але в результаті його і ви... Ми вам повторювали декілька разів, які правила. Ви можете повернутися на 4 рази не могли правила. Толком назвати номери голосування суддів, от ведучі, так? Вони 4 рази помилялися. В ітогі ця людина, голова комісії, завтра, журі, Ладигін, так, вони, який... Ми підтвердили ті результати, які є в конверсії. Вони не змінювалися з того часу, коли вони були заповнені. Так, чому не дається ця інформація? А де він дівся і спарився? Можете запитати у організаторів. А де організатори? Всі результати, вони зараз опубліковані на сайті. Вони співпадають з тими, які були оголошені. Ми хочемо побачити цей конверт. Чому ми його не можемо побачити? От є десь написане правило, чому цього не можна зробити? А в кого він є? Оце вже знову. Ви тільки що він був в руках. Коли люди... Ви готові в судовому порядку розбиратися? Ребятки, от дивіться, всі спетляли. От таке у нас суспільне. Будемо розбиратися. Просто спетляли. Просто спетляли. І вона обіцяла показати. Сказали конверт? Ну, дивись, конверт був в неї в руках. Є відео, де вона просто сказала. Є відео, що воно було у неї в руках. Так, є відео, де в неї було в руках. Вона мені пообіцяла дати цей конверт. І коли ми прийшли сюди, я зайшов, проблем спочатку ніяких не виникло. Я зайшов в редакторську, от, попросив показати нам результати. Коли член аудиторської групи, яка підраховувала голоси, оголосила це Денису, Олексію Гончаренку, він сказав, вийдіть, нам тебе гнали з редакторської, закрилися власне, в середині, вийшов з одним листочком, сказав, що ми його не можемо фоткати. От, ми спочатку хотіли якось вплинути на то, аби сфоткати, ну в кінці, коли вже закрили двері, ми кажемо, ну ладно, покажіть хоч так, ну нам просто закрили двері, і викликали охорону, і як не пустили. Давайте
давайте спустимося, бо там тобі змі, Україна, братва, така тема. Давайте заходимо всі на суспільне, і пишемо, а як так? Ми хочемо побачити реальні результати. Ми проти фальсифікації. Давайте напишемо суспільному ганьба, і поки вони не покажуть реальні. А як вони покажуть реальні результати, якщо вони їх можуть змінити 100 тисяч раз тепер? От така історія. Ні, будемо розбиратися в суді. Хай пояснять, чому члени Джамала передали йому оголошення цих оцінок. До того, як були оголошені результати, він заявив про Велбоя, що це продукт внутрішнього користування, і дає йому 7 з 8 балів. І зрозуміло, чому хлопців... були на першому місці, Аліна Паш на другому, то все по одно Аліна Паш перемогла, так як Велбой забрав на себе кубок. Давайте вийдемо до Набаня. Глядацькому, то вона переіграла. Щас рішимо. Коротше, братва, давайте заходимо на Суспільне і пишемо їм ганьба. Це чесно. Ми не до аудитора, в нас є компанія, яка нас перевірює. Так, але аудитор поїхав, ви одні з представників. Вона зробить заяву. Вона зробить заяву. Яка заява? Чому нам не можуть показати після прямого ефіру одразу листочок? От я ж не прошу там, просто нам показати цей листочок. Послухайте, це не самодіяльність, ніяких листочків не буде, я вам ще раз кажу. Так, тобто, ваші офіційні результати, з яких читали, от ви заявляєте, що вони не дійсні і фальсиві, тому не можете мені показати цього простого листочка, де написано там Акауш перший, Аліна Паш друга, Велбой третій і так і далі, Роксолана. Все було в ефірі. А чому ми, якщо у вас все прозоре, не можемо побачити цього листочка? От ви скажіть, одне й те саме, я ж кажу, в нас є аудитор, він все зробить, да. Офіційну заяву. З якої я зайшов? Аудитор тримав перед нами, вони перед нами, ви тримали карту. От до неї звертайтесь, в неї. Я надаю, 15 тисяч людей зараз дивиться, щоб ви просто важили. Ви ж такі з організаторами. Я кажу, група Калош має теж гідно програвати. Ви виграли за глядачами, але ваша організація має фальсифікацією не займатися і має бути чесно. Якщо тут її немає, покажіть. Якщо, можливо, її нема, тоді покажіть там. Що показати? Чому боятися от вам? Ну, да, ну, ми виграли. Аудитор, вона зробить заяву. А ви вважаєте, що журі було об'єктивне сьогодні? За журі об'єктивна, моя Любонька. Так, журі може бути всі об'єктивно. Питання до журі, воно покажіть завжди об'єктивно і суб'єктивно. Чому? Це питання смаків. Дивіться, хтось комусь подобається, чому? Ви не розмовляєте зі мною. Не можна говорити. Закрити рота на секундочку. Можна? Не треба закривати рот людям. Ні, ну я ж кажу, якщо ви мене питаєте. Можна сказати без синхронного розмови. А ви можете зателефонувати аудитору, аби вона показала? Це ваша офіційна відповідь, кінцева. Я припрошую, а може хтось зателефонувати аудитору, який би показав нам цей листочок? Слово, ну куди ви тікаєте, ну? Друзі, ми створюємо петицію на сайті президента України, якщо ви не згодні з цим, що сьогодні відбувалась фальсифікація, це об'єктивно видно всім на камери. Особливо голосування журі. Особливо навіть голосування глядачів, тому що ми не можемо побачити цей листочок. Перше, мені аудитор сказав, що вона мені його покаже, коли я зайшов в редакторську. Разом з аудитором, пан Олексій Гончаренко, за вихід нам потрібно переговорити. Коли я вийшов звідти, вони тримали двері. Ми підійшли з цією командою, після чого, коли ми почали слухати і говорити, відкрити нам двері, ми хочемо побачити цей листочок. Чому? Що тут приховувати, якщо це та сама?